Зламані дерева, потрощені автівки та літаючі сміттєві баки. В Україні погодний апокаліпсис. Без світла нині 300 тисяч споживачів у 14 областях. У столиці загинули дві людини, ще сім звернулися до медиків з травмами та переламами. Негода вируватиме щонайменше ще до кінця дня, кажуть синоптики. І, власне, про наслідки далі розкаже Юрій Куций. Вітер столиці такої сили, що дерева кладе, наче іграшкові. Позаду мене вщент зруйнований мав. Коли вранці на нього впало дерево, там перебувало двоє чоловіків, кажуть свідки. Вони, на щастя, не постраждали, відбулися лише переляком. На місці події зараз працює слідчо-оперативна група. Постраждалих немає, пошкодили тільки майно. Зараз приймаємо заяву. Штормовий вітер не лише зриває дахи з будівель, але й виносить на проїжджу частину дерева та металеві конструкції. На Оболоні буревій зірвав металевий каркас, що закривав сміттєві баки і викинув на дорогу. На лівому березі поривом здуло частину фасаду багатоповерхівки. Також на машини впав бетонний паркан. Рятувальні та комунальні служби працюють в екстреному режимі по всьому місту. По всьому району дуже багато попало дерев'ів. И надо все убирать, потому что, ну, видите, даже были несчастные случаи. Ну, ветер сейчас меньше, но на день передают обратно такие же ураганы. Так что придется работать до позднего вечера. Енергетики тим часом попереджають про можливі аварійні відключення по всій країні. Наразі без світла, за даними ДСНС, майже 800 населених пунктів. Через негоду у Києві загинуло дві людини, ще сім постраждали. Рятувальники просять не виходити без нагальної потреби на вулиці і не паркувати автівки під великими деревами та конструкціями, що можуть впасти. Юрій Куций, Євген Канмінський. Подробиці телеканал «Інтермарафон. Єдині новини».